Сьогодні відбулась прес-конференція народного депутата України від 86-го виборчого округу Анатолія Дирєва, під час якої він прозвітував про свою роботу у парламенті за 2 роки. За цих 2 роки, я вважаю, що було доволі плідно попрацювали в плані залучення коштів на свій округ. За 2 роки близько 105 мільйонів гривень було залучено на округ. Це Долинський, Рожнецький район, Багарчанський район, частина та Балехів. Особливо, які об'єкти десь я вважаю, що ми здамо, мабуть, і цього року закінчимо їх, це Брошинський садочок, це близько 7 мільйонів гривень було залучено з державного бюджету. Княжовську школу, яка вже вистраждана, вимучена, але я думаю, що все-таки ми мали цього року, маю надію велику, що ми її здамо. Школа в Станківцях. І велика безпрецедентна сума коштів була здіяна на ремонт доріг. Минулого року це було 50 мільйонів гривень, цього року це близько 30 мільйонів знову ж таки. Торік не вдалося освоїти всі кошти, каже Анатолій Дирєв. Тож нардеп запевняє, що цього року особисто контролюватиме, аби всі кошти використовувались за призначенням і у визначений термін. Повірте, цю кожну копійку я буду контролювати. Чи вони були задіяні, правильно задіяні, як були виконані роботи. І саме основне, щоб ці кошти були використані. Також Анатолій Дирєв розповів про свою роботу на посаді заступника голови Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. На природоохоронні заходи цього року у нас було Міністерство екології 230 мільйонів гривень. Це теж невеликі кошти. Якщо це розписати по всіх областях, це 10 мільйонів, рубка не понад 10 мільйонів на область виходить. Це не ті кошти, які б хотілося, які б мали бути. На превеликий жаль, це знову ж таки фінансування де за злажком, в принципі. Попри всі здобутки, у народного обранця є чимало планів. Повинна бути заключена інвестиційна угода з підприємством, де чітко повинно прописано. Не те, що ми повинні писати листами, глава адміністрації, глава районради чи селища і просити директора, дайте нам там плити ДСП, чи дайте нам там допоможіть бочку смолити на ремонт доріг. Це не так повинно бути. Інвестиційна угода, де чітко повинно бути графік виконання. Прописано, що вони повинні робити. Ремонт лікарні, закупівля обладнання для діагностики чи будь-яке інше обладнання. Все, що там громада вирішить, сесія селищної ради повинна це прийняти, затвердити. Це повинно бути підписано директором підприємства і по цьому кожному пункту йти. Загалом за 2 роки роботи Анатолієм Дирєвим було подано 78 законопроєктів, з яких 6 стали чинними актами.